Отменить мораторий на продажу земли, предлагает украинский премьер. Этот вопрос Владимир Гройсман обсуждал сегодня с нардепами на заседании Кабинета министров. По мнению главы правительства, открытие земельного рынка станет толчком для развития украинской экономики. Но после открытого голосования договорились создать рабочую группу и уже в ближайшее время представить первый этап земельной реформы. По словам Гройсмана, покупать землю смогут исключительно физические лица и граждане Украины. Площадь не более 200 гектарів на чоловіка. Питання, яке, на якому завжди спекулювали всі, починаючи від політиків. А мова йде про запровадження моделі ринку землі. Є багато думок з цього приводу. Треба змінювати нашу економіку, тип нашої економіки, і треба змінювати, ну, чи пришвидшувати зростання. Я хочу, щоб народився по-справжньому справжній фермерський клас. І я хочу, щоб ми почали розвивати по-серйозному сільські території. Я хочу, щоб на цьому рівні було життя.